І от зараз вже маємо прямий зв'язок зі Львовом, де сьогодні прибуває президент Петро Порошенко. Добрий вечір, пане президенте. Мої шанування і вам вітання з міста Лева. Радий чути і слухати вас. Отже, щойно завершився великий мітинг у Львові. Як ви оцінюєте перебіг цієї виборчої кампанії? Дехто називає її найбруднішою, а ви як вважаєте? Ну, по-перше, я хочу сказати, що сьогодні в Львові панує фантастичний настрій. Більше 25 тисяч львів'ян сьогодні вийшли на Майдан. Настрій був впевненості в перемозі, настрій був впевненості в майбутньому Україні, євроатлантичному, європейському майбутньому. Настрій був для того, що ми твердо продовжуємо той шлях, який Україна, і ті реформи, які Україна займалася 5 років, і я дуже просто зарядився тим оптимізмом, який сьогодні демонстрували львів'яни. І хочу подякувати і львів'яни, і всю Україну за унікальну підтримку, за унікальне продовження реформ. І той оптимізм, який панує, це надзвичайно важливо. А щодо брудності кампанії, слухайте, ну, на жаль, деякі кандидати намагалися, коли вони зрозуміли, що перемоги на вибори не отримують, намагалися зірвати вибори. І тут і були марші людей, які себе називають націоналістами, а до націоналістів вони не мають ніякого відношення. Це ультрарадикали, які профінансовані або біглими олігархами, або російськими Кремлем. І в цих умовах вони, розуміючи, що їм не перемогти, намагалися просто збити, зірвати вибори. Але активний ентузіазм наших громадян просто не дав їм реалізувати цей сценарій. Реваншу не буде. Почуйте це. Україна захистить вибори, Україна захистить волевиявлення громадян, вибори будуть вільними, чесними, волевиявлення громадян буде збережено і все в нас буде добре. Щодо Росії, пане президенте, як вам, мабуть, відомо, вчора до Держдуми Росії внесли законопроект про невизнання результатів виборів президента України. Що, на вашу думку, це взагалі означає? Я думаю, що це діагноз. Я думаю, що це хвороба. Коли хтось вносить до Державної Думи Російської Федерації законопроект про невизнання виборів в Україні, це просто означає, що вони думають, що це є територія Російської Федерації. Вони думають в ідеологемі єдиного народу. У мене для них дуже неприємне повідомлення. Україна є і буде суверенною самостійною державою. І вибори буде визначати український народ, а не Державна Дума Росії. І ми ніколи більше не повернемося ані в Радянський Союз, ані в Російську імперію. І незалежність України буде гарантована нашим членством в Європейському Союзі, нашим членством в НАТО. Гарантом суверенітету і незалежності держави буде українське військо, українська армія, яку ми створили. І поки Росія є для України країною-агресором, і спостерігачів російських у нас не буде. І яку мету справді переслідували російські спостерігачі, дуже яскраво демонструє цей законопроект. Вони, заплющивши очі, мали на меті просто дискредитувати ці вибори. І позиція президента України, моє чітке доручення Міністерству закордонних справ, що ми не пустимо, поки Росія є країною-агресором, поки Росія окупує українські землі, жодного російського спостерігача на українських виборах не буде. Не буде. Почуйте це, шановні і нешановні члени Державної Думи Росії, шановне керівництво Кремля. На фронті останніми днями спостерігається загострення бойових дій з боку бойовиків. Чи готова українська армія відбити наступ ворога? Чи взагалі є загроза повномасштабної агресії? На жаль, останні 5 років Україна живе в умовах, коли є постійна загроза повномасштабної агресії. Ми, безумовно, не могли уявити собі, що Росія почне незаконну анексію Криму в лютому-березні 2014 року. Повномасштабний перетин кордону регулярними частями Збройних сил Російської Федерації в липні-серпні 2014 року. Атака на військово-морські сили України в нейтральних водах Чорного моря біля входу в Керченську протоку. Ми
безумовно, не могли уявити, що нові і нові червоні лінії Росія буде перетинати. Але для цього ми і будували ці 5 років армію. Для цього ми створили добре озброєну, добре навчену, добре замотивовану, добре одягнуту, добре нагодовану, але в першу чергу одної з найбільш ефективних армій на європейському континенті. І на сьогоднішній день, якщо агресор перейде до широкомасштабної агресії суходолом, ціна, яку агресор заплатить за ці безвідповідальні авантюристичні дії, значно зросте. Це буде і міць українських збройних сил, це буде і ставлення українського народу, бо і розгорнуті батальйони територіальної оборони, сили територіальної оборони, до речі, і ми зараз буде опікуватися заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони полковник Кривонос, колишній перший заступник керівника сил спеціальних операцій, і робота сил сектору оборони і безпеки, не лише збройних сил, підготує дуже багато сюрпризів для агресора у випадку таких авантюрних і безвідповідальних дій. А на сьогоднішній день я, як Верховний Головнокомандувач, хочу наголосити, що кожна провокація, яка відбувається зараз на фронті, противник, в тому числі і регулярні сили Російської Федерації, а не лише їх найманці на окупованій території, заплатять вдвічі. І це зараз саме так і відбувається. Наш вогонь у відповідь є достатньо ефективний. Пане президенте, останнім часом держава значно збільшила соцвиплати. Окремі доплати отримали найбідніші пенсіонери, живими грошима почали виплачувати субсидії. Чому все це відбувається напередодні виборів? Чому цього не робили раніше? По-перше, ви маєте знати, в якому стані були Збройні сили і сектор оборони і безпеки України в 2014-2015 роках. І тому кожна копійка була спрямована на відновлення боєздатності Збройних сил нашої армії. До цього разом з цим були профінансовані і витрати по децентралізації, бо на сьогоднішній день ми мали створити громади самостійні в фінансовому стані, які здатні були б нести відповідальність, мали б права і фінансовий ресурс для організації життя громадян. Але вже 12 кварталів поспіль економіка України продовжує зростати. Вже ми наповнили золотовалютні резерви, які зараз складають майже 21 мільярд доларів, незважаючи на виплати зовнішніх боргів, які були задіяні попередньою владою. Ми стабілізували фінансово-банківську систему. І в 2017 році було прийнято рішення про індексацію пенсій, яке має початися з 1 березня 2019 року. Це заздалегідь заплановані речі, які з'явилися не зараз. Але що з'явилося зараз, це компенсація тим, хто отримує найменшу пенсію, мінімальну пенсію. Бо для них підвищення незначне пенсії не дає відповіді на наші зусилля по боротьбі з бідністю. А постраждали пенсіонери найбільше від російської агресії, від економічної блокади Російської Федерації, від ембарго, від закриття ринків, які дуже сподівалася Росія, що поставить на коліна нашу державу і нашу економіку. Ми не просто вижили, ми відкрили для себе ринки Європейського Союзу, ми забезпечили, випереджаючи, яке значно, до речі, випереджає стагнацію Російської Федерації, економічне зростання України. І сьогодні ми накопичили певний ресурс, 13 мільярдів 600 мільйонів гривень були накопичені на рахунках пенсійного фонду лише за рахунок закриття чорних дир для євроблях на українській митниці. І сьогодні 2410 гривень кожний пенсіонер, який отримає мінімальну пенсію у вигляді доплати, получив половину в березні і получить в квітні. І сьогодні ми з урядом, і я дякую уряду і Володимиру Борисовичу Гройсману за те, що він дуже уважно розглядає пропозиції президента, і ми не виключаємо можливість зробити для тих, хто отримує мінімальну пенсію, щорічно 13-ту пенсію, бо вони сьогодні потребують цієї підтримки найбільше. І друга позиція – боротьба з бідністю, який є нашим ворогом аж ніяк не менш небезпечним, ніж Путін і російська агресія на сході нашої держави, є загрозою національних інтересів України. І тому для нас принципово важливо, щоб зростання економіки, якщо хочете, випереджаючи зростання доходів національного бюджету і пенсійного фонду, в першу чергу було спрямовано на підвищення добробуту. Коли
відсоток зростання ВВП буде відображений на зростання добробуту, і українець, кожен українець відчує це власною кишенею. Це є реалізація моєї програми від боротьби з бідністю до економіки майбутнього. І сьогодні це є лише перші кроки, перші постріли в бідність. І третя позиція – це є підтримка багатодітних родин, бо ні в якому разі радість народження третьої чи четвертої дитини не має бути перетворена в квіток в бідність. І саме тому з 1 квітня кожна багатодітна родина з третьої, четвертої дитини буде отримувати щомісячне фінансування в розмірі прожиткового мінімуму. До 1 липня це буде 1626 гривень на кожну дитину, а з 1 липня це буде 1779 гривень на кожну дитину. І ми досягаємо мети перше, щоб українців було більше, і друге, щоб ми подолали бідність і підтримали в тому числі багатодітні родини. Але це лише перші кроки. Наступні кроки щодо підтримки соціальної, щодо підвищення мінімальної заробітної платні, що в свою чергу збільшить надходження до пенсійного фонду і до місцевих бюджетів, щодо різкого збільшення середньої заробітної плати, що за долучення інвестицій за рахунок зростання інвестиційної привабливості в Україні. І на сьогоднішній день ми бачимо велику кількість інвесторів, які вже задекларували наші інвестиції в Україну. І рекордне зростання заробітних плат саме на цих підприємствах дає нам впевненість в тому, що економіка України забезпечить попереджаюче зростання рівня життя українців. Так буде. Ми цього доб'ємося. Ну і останнє запитання. На які зміни нам всім варто очікувати у разі вашої перемоги на виборах? Коли буде перемога Петра Порошенка, бо я в ній абсолютно аж ніяк не сумніваюся, і я думаю, що у Львові сьогодні це дуже яскраво було продемонстровано. Дуже дякую вам. Ми продовжуємо наш рух в інтеграцію в ЄС та НАТО. Я є єдиний кандидат в президенти, де це чітко задекларовано в наших програмах. Ми забезпечимо сьогодні інтеграцію в секторальні програми, починаючи від енергетичного ринку Євросоюзу і закінчуючи дигітальним ринком Євросоюзу. Ми забезпечимо випереджаючи розвиток IT-сектора, логістики. Україна стане абсолютним лідером регіональним в індустріалізації. Україна буде лідером в туризмі і, до речі, я хочу скористатися цією можливістю. Приїжджайте до Львівщини, приїжджайте до Галичини, подивитесь, які тут фантастичні храми, палаци, краєвиди, кухня яка, люди які. І так само приїжджайте в будь-яку область України. Ви закохаєтесь в Україну, точно. І це буде, до речі, стосуватися і іноземних гостей. І якщо казати просто одним реченням, якою я бачу Україну через 5 років, других 5 років мого президентства, я бачу велику Україну вільних, успішних, щасливих і заможних людей. Я в цьому впевнений. Місто Лева в цьому впевнений. І Україна в цьому впевнена. Дуже дякую вам. Дякую вам, пане президенте, за розмову. На прямому зв'язку зі Львова з нами був президент України Петро Порошенко.